На засіданні земельної комісії депутати розглядали звернення від ТОВ «Фенікс-25» про можливу забудову в районі Богдана Хмельницького. Мова йде про ділянку вздовж пішохідної алеї навпроти магазину АТБ до житлового масиву. Свого часу було рішення про передачу даної земельної ділянки під комунальному підприємству «Уніфікація» вздовж Богдана навпроти ринку АТБ за церквою вздовж алійки, там від 20 соток. І з протилежного боку лійки ще 40 соток користування Міфіка. Значить, на сьогоднішній день рішення таке існує, але Міфіка остаточно не зареєструвала право постійного користування. І це питання в подальшому теж необхідно якби вирішити. Але принципово, з точки зору містобудування, на цю територію розроблений детальний план території, який передбачає забудову цих двох ділянок під об'єкти комерційної інфраструктури. Свого часу вона такі носила назву, ця земельна ділянка ринок Міфіка, який якби досі не реалізований. Нині на забудову цієї ділянки з'явився інвестор, і вздовж алеї можуть з'явитись 50 тимчасових споруд площею 30 метрів квадратних кожен. Є потенційні інвестори, які пропонують забудувати тимчасовими спорудами, можу передати картинки, тимчасовими спорудами цю територію. До речі, ще й в комплексній схемі також ця територія передбачена під розміщення тимчасових споруд. Тобто якихось принципових заперечень апріорі не існує. А детальний план коли розробляється територія? Детальний план орієнтовно 14-й. 14-му році? 13-й рік. Обговорення там проходило? Так, обов'язково. Звичайно, він затверджений, обговорення проходило. Тобто там варіанти є як і під капітальне будівництво, так і під розміщення тимчасових споруд, залежить від того, на що погоджується інвестор. Процеси, пов'язані із забудовою міста, прагнуть робити публічно. Тож про всі нові споруди мають знати і депутати, і громада, зазначив секретар ради. Майбутній інвестор трохи поспішив і вже спробував обгородити парканом місце майбутнього ринку. Знаєте, тільки з'являється якийсь ТС, всіх виникають питання, що з владою хтось домовився, комусь заніс гроші в карман там. Тому буквально вчора зробити це відкрито і кредитно. Я розумію, Юрій Іванович, просто дивіться, вчора мені телефонують люди із Богданом, і там, наскільки я розумію, був якийсь поставлений чи забор, чи я не знаю, що там це, починають, от хто дав дозвіл, і ну, там купа якихось претензій, я говорю, ну, на ТС-ки ну, депутати не розглядують, це прерогатива виконавчого комітету. Тобто вони от закидають… Депутати – це обранці громади. Я вважаю, да. Ну, я ж знати, де що робиться. Ні, ну це цікаво, нормально. Це нормально, що ми розглядаємо питання попередньо перед виконавчим комітетом. Це була моя ініціатива, я дав задачу управління. Всі ці питання просто виносити для надання рекомендацій з мене. Підприємець, який встановив паркан, стверджує, що все буде виконано в межах норм будівництва та затвердженого детального плану забудови цієї території. Наразі виник маленький конфлікт лише з декількома місцевими жительками. Зараз огороди їх? Там немає. На цій стороні немає. Там є. Там з лівої сторони стоїть три абрикоси. І люди, ну там шість бабушок, які розказують, що там вони посадили ці абрикоси. От проблема в трьох абрикосах сьогодні. Там щось за тротуар, там прохід малий. Чи вийшло на вообще тротуар повинен бути 2 метри чи 2,20, а він там вообще аж 3,5 метри прохід. Там нормальний прохід, да. Тротуар, ще мені вчора телефонував. От реакція була бабушек, що вони не дадуть зрізати там 3 чи 5 сухих дерев. Ми побачили реакцію, подивимося на це все, тому що якщо зараз це все робити без реакції людей і вони будуть заважати будівництву на місяць, на два, це буде дуже складно для інвесторів. А хто рішення прийняв, забор поставив? Я поставив забор, рішення прийняв, подивитися на реакцію. Якщо треба, я сплачу. Я самостійно, так? Ну, написали заяву, я прийняв самостійно. Якщо треба, я заплачу штраф, там 1700 гривень. Ну, реакція була, забора сьогодні вже нема. Сітку за ніч знесли. Нове будівництво – це нові робочі місця. Ці процеси осмілі потрібні, зазначали під час обговорення депутати. Потенційний інвестор хоче однотипні споруди побудувати. Це А, перше. Друге – зробити благоустрій території. Тобто у них зобов'язання, вони беруть на тротуарну плитку, на висадження зелених насаджень, на лавки. Буде сплачуватися за розміщення, пайові внески за розміщення тимчасових споруд на рахунок управління ЖКХ і 100% коштів будуть йти в міський бюджет.
Яка потенційна сума буде, Тетяна Павловна, яка потенційна сума буде? 900 помножити на 50. 900 помножити на 50. 45 тисяч гривень в місяць. Рішення про дозвіл на розміщення цих 50 тимчасових споруд будуть приймати на виконавчому комітеті. Але вже зараз представник забудовника запевнив, що разом із владою міста будуть вести роз'яснювальну роботу із мешканцями мікрорайону Богдана Хмельницького.